Вітаю вас в ефірі «Провінційні вісті». У центрі Тернополя знову провалився асфальт. Біля центрального універмагу міста близько 19-ї години на проїжджій частині утворилася яма завширшки близько 4 метрів і близько 5 в глибину. Ніхто не постраждав, причини зараз з'ясовують. Попередня версія, каже влада, промивання і просідання ґрунту. З місця події Марія Ігнат. Правоохоронці оперативно відреагували на ситуацію, тож дорожньо-транспортних пригод вдалося уникнути. Ніхто з людей не постраждав. Як розповідають очевидці, біди мало не трапилося. Казали, що машина їхала таксі, і воно якраз провалилося, воно проскочило. Яму у центрі міста обстежили водоканал, міський РЕС, облгаз. Усі служби, чиї комунікації проходять цією ділянкою. За попередньою версією влади, через відсутність досконалої системи дощового водовідведення у місті, вода підмивала ґрунт і під асфальтним покриттям утворилась порожнеча. В місті відсутня комплексна система відведення дощових ливневих вод. Вона замовлена півроку тому управлінням житлово-комунального господарства. Це така тяжка спадщина, якби там 15-20-річної давності. Тобто десь 15 років тому треба було за це братися. Раніше система водовідведення, як правило, були прив'язані до промислових підприємств. Після того, як економіка змінилась і підприємство відповідно перестало функціонувати, комплексної системи в місті розроблено не було. Ми рік тому ідентифікували це як поважну, серйозну проблему. Зараз ми розробляємо цю систему комплексного відведення. На місці проваля до 23-ї години очікують спецтехніку, ескаватор, який має відповідний винос ковша, бо близько під'їжджати до ями небезпечно. Засипати провалі обіцяють уже до неділі, а зараз працюють над з'ясуванням причин. На наших планшетах каналізація проходить трошки в сторону, десь порядка 3-4 метрів в сторону. Але ми мусимо переконатися про те, як зробити засипання, тому що якщо ми не усунемо проблема, яка може бути пов'язана, наприклад, з каналізацією, то відповідно це буде рецидив, буде повторення. Тому перед тим, як засипати, хоча в нас зараз вже готовий щебінь. Подібні проблеми вже виникали у місті. Сьогодні спеціальна комісія обстежувала яму на вулиці Галицькій, а більше 2 місяців тому провалі ліквідували на перехресті вулиць Руської і Острозького. Сьогодні Ощадний банк України продовжив виплату компенсацій за знецінені грошові заощадження, вкладені громадянами в установи Ощадного банку Радянського Союзу. Цього разу по 1000 гривень компенсації отримують вкладники, які у 2008 році з якихось причин ці гроші не взяли і зареєстровані в Ощадбанку станом на 1 січня 2012 року. З квітня цього року відбувалось уточнення реєстрації вкладників. За цей час понад мільйона вкладників Тернопільщини актуалізувалось майже 50 тисяч людей. Для компенсаційних виплат наша область вже отримала майже 4 мільйони гривень. Проте гроші ще будуть надходити, каже керівництво обласного управління Ощадбанку. Юліан Михайлович, попри поважний вік, власні гроші прийшов одержувати сам. Десятки років тому Ощадному банку Радянського Союзу довірив 6 тисяч рублів. Нині поки повертає 1 тисячу. Тепер вже гривень. Машину продав і якраз сталося, і машини не купив. Чи довго чекаєте на свої гроші? Ну, це вже довго, так. Перші дні дали, бо тому то само прийдете туди, то ще з Києва не прийшло, а хто довго. Так, то вже знаєте, так, то й отримав, а я нічого. Хоча машину за 1000 гривень не купиш, пан Юліан на одержані гроші плани вже має. А завтра свято. Знаєте, свято сьогодні. І зараз піде половина. За словами заступника начальника Тернопільського обласного управління Ощадбанку України Віри Коцюби, цьогорічна виплата компенсацій буде проводитися лише тим вкладникам, які не отримали її у 2008 році і зареєстровані в Ощадбанку станом на 1 січня 2012 року. Для цього вони мали з квітня поновити інформацію про себе в установах банку. За цей час понад мільйона вкладників Тернопільщини актуалізувалось майже 50 тисяч людей. Для виплат Тернопільське обласне управління Ощадбанку вже отримало 4 мільйони гривень. Проте це ще не повна сума, кажуть в установі. Можуть прийти самі вкладники, можуть прийти їхні родичі, на кого буде видана довіреність. Довіреність можна отримати, завірити як нотаріально, так можна в ЖЕКу, можна в лікарні головним лікарем завірити. І з такою довіреністю прийти до нас і отримати за вкладника компенсацію. Черг у відділенні Ощадбанку в Тернополі на Майдані Волі у перший день виплат не було. Проте їх і не буде, каже Віра Коцюба. Кожному з одержувачів чітко повідомили, коли та у якому відділенні він може одержати національну картку, а при бажанні – гроші.
Враховуючи те, що категорія наших вкладників – старші люди, то ми для того відкрили в самому-самому низу у нас операційні вікна, для того, щоб люди на першому поверсі могли зайти, отримати карточку. І зразу ж при виході з нашого приміщення є на низу банкомат, де теж можна отримати 1000 чи іншу суму грошей. Компенсацію втрат від знецінення грошей, вкладених в установи Ощадного банку Радянського Союзу до 2 січня 1992 року, зареєстровані вкладники можуть одержати у відділеннях Ощадного банку до кінця року. Подарунків і сувенірів з-за кордону привезти додому українці тепер можуть більше. Відсьогодні в Україні почав діяти новий митний кодекс, що через серед малої кількості нововведень для громадян України збільшив суму, на яку можна везти товару з-за кордоном. Вирушаючи в Україну, як багаж у літак без мита можна взяти товару вагою до 50 кілограмів на 1000 євро. Таке збільшення митники тільки вітають. Якщо раніше були обмеження щодо 200 євро, то зрозуміло, що на 200 євро будь-якому громадянину ввести на митну територію України було проблематично будь-який товар. Зараз, якщо говорити про авіаційний, 1000 євро, а для водного і автомобільного транспорту, відповідно, 500 євро. І це теж є таким серйозним, я вважаю, серйозним поштовхом для і громадян. Я думаю, що буде нам найменше нарікань, тим паче ви знаєте про те, що Євро-2012 в Україні. Загалом для зовнішньоекономічної діяльності українського бізнесу новий митний кодекс дуже сприятливий, кажуть тернопільські митники. Чимало нововведень дозволять підприємцям і підприємствам декларувати все легше і швидше. Жодного ажіотажу на тернопільській митниці сьогодні, у перший день дії нового митного кодексу, ми не помітили. Хоча митники визнають, над практичним застосуванням кодексу ще доведеться попрацювати. Сьогоднішнього дня чекали з хвилюванням, тому що все-таки багато положень нового митного кодексу є новим для нас. Багато є відповідних значень, формулювань інших, але ми раді тому, що в нас створено на митниці на сьогоднішній день штаб за участю керівників структурних підрозділів, які будуть розглядати питання, проблемні питання щодо митного оформлення. На сьогоднішній день, як ми вже стали вже на другу годину майже дня, проблемних питань, пов'язаних з митним оформленням, немає. Доведені на червень тернопільській митниці завдання о 56 мільйонів гривень тут сподіваються виконати без проблем. Сьогодні Міжнародний день захисту дітей. Рішення про його проведення було ухвалено ще в 1925 році на Всесвітній конференції у Женеві. З нагоди Дня захисту Тернопільська міська дитяча комунальна лікарня отримала сучасне медичне обладнання на суму 60 тисяч гривень. У лікарні кажуть, більшість апаратури, якою зараз користуються медики, ще з часу відкриття лікарні, а це 23 роки. Серед подарованої лікарні апаратури – мікроскоп нового типу, що дає можливість зробити максимально точні аналізи крові, а також мінігем для визначення гемоглобіну в крові. За допомогою іншого апарата – кулеометра – можна максимально швидко визначити, чи є проблеми згортання і функціонування крові. На базі дитячої міської лікарні, як всі знаєте, знаходиться наш відділення гематологічне, і цей апарат буде конче-конче імпотентом, тому що ми мали попередній апарат, який мав вік звати 23 роки. Востаннє медичне обладнання у фізіотерапевтичному відділенні Тернопільської міської дитячої комунальної лікарні оновлювалось ще 7 років тому. Більшість медапаратів, якими зараз користуються лікарі, ще з часу відкриття лікарні, а це 23 роки. Потребуємо дуже, як повітря потребуємо апаратури, тому що вони вже і мають свій термін для використання, і зараз дуже важко їх ремонтувати, тому що це ще апаратура у нас Радянського Союзу. Сьогодні у фізіотерапевтичному відділенні дитячої міської лікарні також отримали нове устаткування – апарат ультрависокої частоти. Цей апарат використовується практично при всій нозології, яка лікується в нашій лікарні, в острому періоді. Тим він і дуже корисний, і важний. Це і лор-патологія, вухо-горло-ніс, якщо ви розумієте, що це таке, гастроентерологічна патологія з великим задоволенням. Вартість медичного обладнання, яке сьогодні отримала Тернопільська міська дитяча комунальна лікарня – 60 тисяч гривень. Гроші не бюджетні. Це подарунки благодійників. А ще з нагоди Дня захисту дітей в Українському домі «Перемога» провели підсумкову фотовиставку двох конкурсів серед школярів та студентів перших-других курсів під назвою «Провесінь-2012», а також серед дітей з обмеженими можливостями «Ти це зумієш». А на театральному майдані міста відбулася акція «Діти мають права».
пейзаж, портрет, вільна тема та анімація. У таких номінаціях змагались учасники фотоконкурсу, присвяченого Дню захисту дітей. Вік юних фотографів – від 5 до 20 років. Всього в Українському домі «Перемога» було представлено кілька сотень світлин. Підсумок підводиться двох фотоконкурсів. Перший фотоконкурс – це серед школярів та студентів перших, других курсів вищих учбових закладів «Провісінь 2012» традиційний, який проводиться вже станцією юних техніків 22-й раз. А також другий, тепер вже традиційний конкурс для дітей з обмеженими можливостями «Ти це зумієш». А на театральному майдані міста відбулась акція «Діти мають права». Участь у заходах взяли діти з усієї області. Тут протягом дня на них чекали ігротеки, конкурси, розваги та спортивні змагання. Сюди ми приїхали з нашою школою до 1 червня, до Дня захисту дітей. Тут є всякі ігротеки, дуже цікаво. В рамках акції «Діти мають права» підбили підсумки конкурсу «Мені сорочку мати вишивала». Одна із учасниць, Софійка із Шумського району, запевняє, її мама вишиває найкраще. Я люблю сорочку, особливо своєї матері. Вона вишиває їх з душею. Мені дуже подобається, як вона вишиває. Це дерево життя, це райські птахи. А це дерево життя поділяється на три частини. Зверху, де живуть боги, знизу, де живуть люди, а з самого ж низу, це де живуть наші пращури. З кожного району є присутні, відбуваються різні конкурси, як видно. Відбуваються ігротеки, і це все зроблено для дітей. І можна сказати, що це робиться не тільки в один день, 1 червня, це робиться протягом кожного дня протягом року. В першу чергу, розповідає Богдан Рокочий, взяти участь у святі були запрошені обдаровані діти з малозабезпечених сімей, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти із прийомних сімей, а також із будинків сімейного типу. Після святкувань на Майдані для них підготували виставу у Тернопільському драмтеатрі. Шановні наші маленькі друзі! А ще сьогодні діти розмальовували військову техніку, яка знаходиться в старому парку. Зініціювали таку акцію вихованці Тернопільської художньої школи. Сьогодні, в перший день літа, в багатьох країнах відзначають Міжнародний день дітей. В Україні цей день називають Днем захисту дітей. У Тернополі День захисту дітей проводили весело і цікаво. З-поміж ряду заходів вирізнялася акція, яку зініціювали учні Тернопільської художньої школи. У старому парку діти розмальовували військову техніку. Ми зараз з Марічкою малюємо Зозульку. Ну, дуже класно малювати, так на свіжому повітрі, цікаво. Ми такими фарбами ще ніколи не розмальовували. Розмальовувати щось так на публіку. Ну, дуже цікаво, це дуже класно. Малюємо метелика в синіх, жовтих кольорах. Зараз дуже файно вийшов, дуже нам подобається. Бронетехніку у старому парку, каже міська влада, вже розмальовують впродовж 2 днів. Організатори акції встановили на одній із танкових гармат дитячі гойдалки. Я вважаю, що страхітливі такі потворні речі не потрібно зберігати в наших українських містах. І все-таки це не гарний той спогад. Тим паче це не техніка часів військових саме операцій, часів Великої Вітчизняної війни. Та будь-яка техніка військова, вона все-таки породжує якісь дивні асоціації. Тому діти правильно зробили, що вони її звеселили. Тут їм буде такий полігон для розмальовок. Як по мені, то гарно, гойдалки повісили, хай качаються. Кого захищати – дітей від батьків чи батьків від дітей? Чи під силу це українським соціальним службам? Про ювенальну юстицію, її вплив на розвиток та виховання дітей – дивіться у прямому ефірі програми «Межа правди» у вівторок, 5 червня. Гості студії – головний інспектор з виховної роботи управління освіти Тернопільської міської ради Андрій Рибак та дитяча письменниця Віра Паронова. Початок прямого ефіру о 20-й годині. Телефон студії 43-39-00. Свої запитання можете також залишати на сайті телеканалу ТВ4. Продовжуємо випуск. Німецькі архітектори зацікавились Тернополем. У рамках навчальної програми студенти Технічного університету Дрездена відвідали наше місто. У своїх наукових роботах майбутні архітектори представлять своє бачення Тернополя, а зокрема будівництво тут громадської будівлі нового типу, який зараз популярний у Європі – Сіті-Хол.
Під час Другої світової війни Тернопіль був майже знищений, так що в повоєнний час почалося активне відновлення міста. Більшість старовинних будинків, вулиць не вціліло, а в центрі міста збереглося лише кілька старовинних будівель 19 століття. В 50-х роках минулого століття почалось активне відбудовування Тернополя, і поряд зі справжніми дивами архітектури з'явились соціалістичні зразки. Сьогодні є два таких найбільш важливих завдання. Перше – це можливо зробити більший акцент власне на старі будівлі, старі архітектурні форми. Відновити дає їх можливість із використанням і застосуванням сучасних технологій, сучасних матеріалів. Ну і друге, це звичайне будівництво нових сучасних, можливо, ультрасучасних будинків, але поєднання їх до того стану, в якому сьогодні є місто. Співпраця між українськими технічними університетами та Дрезденським університетом передбачають обмін досвідом між майбутніми архітекторами та пошук оптимальних архітектурних рішень у різних містах. Це є в Тернополі такі ж дуже важні градостроїтельні проблеми, як, допустимо, в Дрездені. Є різні види градостроїтельства, різні принципи, які вийшли з різних ідеологій, які зараз стоять рядом друг з другом. І в будущем треба, по-моєму, знайти якби доход або концепції, як от ці різні міри з'єднати. Перейняти європейський досвід і створити проект City Hall нової громадської будівлі за європейським зразком – такі завдання стоять перед українськими та іноземними студентами. Це будівля не міська рада, це не ратуша, це власне громадська будівля нового типу, яка зорієнтована на обслуговування потреб мешканців міста. І друге, це якраз було цікаво, що знайти місце, а ми знайшли як пам'ятник Степана Бендери, який постав недавно, відповідно, як те місце, яке може бути сформована нова площа, форум Тернополя з новою ідентичністю, українською ідентичністю для нового українського міста. Презентувати близько десятка проєктів City Hall міської будівлі обіцяють вже взимку. Сьогодні в абітурієнтів друга сесія зовнішнього незалежного оцінювання з історії України. Попереду тестування з фізики 5 червня та біології ще 7 червня. Тим часом учасники тестування вже дізнаються перші офіційні результати оцінювання. 30 травня Український центр оцінювання якості освіти на інформаційних сторінках абітурієнтів розмістив результати тестів з хімії, які учасники здавали 15 травня. Якщо абітурієнти не погоджуються з отриманими результатами, апеляційну заяву можна подати упродовж 3 днів з моменту офіційного оприлюднення результатів тестів. Аби здати тести з історії України, на Тернопільщині зареєструвалося більше 5 тисяч абітурієнтів. З 2645 учасників на першу сесію тестування з'явилося 2371, тобто 90% від зареєстрованих. Тим часом абітурієнти на своїх персональних сторінках вже можуть ознайомитися з офіційними результатами тестування з хімії. Результати виправдали мої надії і написав я, ну, скажімо так, непогано, там були такі завдання, що ми в школі не проходили. Таке, як і ЮПАК, я почув тільки на тестуванні. Ось, надії виправдались і те, на що я сподівався, якраз те я і отримав. За порушення порядку проведення зовнішнього незалежного оцінювання в 2012 році анульовано результати 11 учасників, йдеться на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Цьогорічне нововведення зовнішнього незалежного тестування металошукачі унеможливили користування абітурієнтами будь-якими технічними засобами під час тестування. Був такий випадок, навіть в одної дівчини знайшли телефон, то вона анульована і вигнала з аудиторії, вже не здасть цього року мову і літературу. Шкода, звичайно, але навіть був включений, то її сказали, що не можна, а в іншій був виключений, але все одно її теж анулювали. В мене такого не було, було в знайомих таке, що навіть виводили з аудиторії, 3 чоловік вивели, ще в знайомої забрали телефон, але не вивели. На мені ще не перевіряли, але над моїми однокласниками було. І він пікав над пряжкою в штанах, і тоді чуть не інфаркт діставав однокласник. У випадку незгоди з отриманим результатом апеляційну заяву абітурієнт може надіслати поштою на адресу Українського центру оцінювання якості освіти. На протязі 3 днів з моменту офіційного оприлюднення результатів тестів абітурієнти мають право подати апеляцію на свої результати у Всеукраїнський центр, подати апеляційну заяву у Всеукраїнський центр оцінювання якості освіти. Заяву посилають вони поштою і дата подання заяви визначається за штемпелем, поштовим штемпелем на конверті.
Основою збереження національної ідентичності кожного є мова, якою розмовляють у рідному домі, і традиції, які там плекають. Сьогодні кожен третій українець живе за кордоном, і далеко не кожен з них зберігає і плекає свою приналежність до української нації. А між тим фахівці переконують, рідна мова – це Божий дар, який будує сильний зв'язок поколінь, свідчить про нас та скріплює українську духовну свідомість. А молоде покоління народжує англо-франко-польськомовній країні, не має особливих труднощів вивчити рідну українську мову. Варто лише нею говорити у рідній домівці. Батьки Олени Комар, володіючи польською, вдома використовували лише українську. Аби єдина донька наприкінці 50-х навчалась рідною мовою, відправили дівчину у школу з українською мовою навчання. Мене мама, тато послали до Лігничі, то я маю 300 кілометрів поїхати. 14 літ дівчина поїхала сама поїздом, 300 кілометрів там вчилася. Не було тоді вільних собіт. Як вересня поїхала, так до 1 грудня на Боже Народження Польське вернула до хати. Сама ж пані Олена і своїх трьох синів відправила на навчання у ту ж школу за 300 кілометрів. Пощастило наймолодшій доньці. Вона навчалась за 130 кілометрів від дому в українській школі у Білому Борі і у вільні від навчання суботи мала можливість приїздити додому. Завжди поважали рідне слово і в родині Михайла Козака. Чоловік переконаний, на чужині його нащадки не забудуть, якого вони роду. Діти наші живуть в Канаді, дочка в Торонто, син в Едмонтоні. І троє внуків живе в Торонто. Внуки, діти наші не помішалися з чужинцями, живуть серед своїх, і внуки володіють українською мовою, звичайно, ходять, як там кажуть, до української школи. Школа у Перемишлі друге дихання отримала у 1991-му. Після майже 30-річної перерви у можливості навчатись українською мовою навчальний заклад зібрав 140 учнів. Учні і вчителі знали рідну мову з дому. На кожні свята, очевидно, на більші урочистості в вишиванках ходимо по-українськи, то очевидно, що говоримо завжди. Звідки ти знаєш українську? З хати. Вдома говорять українською? Так. Хто говорить? Мама, тато, сестри, ціла сім'я в мене говорить українською мовою. Я польську ще не навчила, коли до садочка пішла. Швидше я не знала польської мови. Ми всі сестри, батьки, всі говоримо українською мовою. Дідусі, наприклад, зовсім не дозволяють польської в хаті вживати. Як хтось тільки перейде на польську, то відразу кажуть, що не розуміють. І ну, треба говорити українською просто. Олена Комар переконана, заклики про збереження національної ідентичності – то високі матерії. Насправді це просте правило, яке має діяти у кожній українській родині. В родинах, я говорю, залежить від батьків. І, власне, молоді батьки, ну, немає способу, як то, щоб вони шанували ту мову. Але все в родині, бо та дитина їм буде велика, то вона і вперіч мала. Як до неї батьки говорять, так вона потім до своєї дитини буде говорити. 3 та 4 червня християни відзначатимуть свято Трійці. Його ще називають П'ятидесятницею, бо Трійцю святкують на 50-й день після Воскресіння Христового, коли на апостолів зійшов Дух Святий. Зеленими гілками і квітами на Трійцю прикрашають храми і церковні подвір'я, а священники освячують оберемки зелені, які люди приносять до церкви. Зіслання Святого Духа обіцяв апостолам Христос у день свого Вознесіння. Обіцянка сповнилась через 10 днів, на 50-й день після Воскресіння. Тому свято ще називають П'ятидесятницею. Бог відкривався людям не відразу, а поступово. Спочатку як Бог Отець створив землю і все живе на ній. Потім прислав на землю свого Сина Ісуса Христа і послав Духа Святого на своїх апостолів та учнів. Тому свято Трійці, кажуть священники, символізує триєдиний образ Бога – Бог Отець, Бог Син і Святий Дух. Свято зіслання Святого Духа відносять до найважливіших для християн і вважають днем народження церкви. Це є поштовх нашій церкві, тому що саме в цей день апостоли отримували розуміння від Ісуса Христа. Ось це слово, яке говорив Христос, яке було кинуте у їхні серця, немов то зерно, яке почало проростати. А воно було зрошено його дорогоцінною кров'ю, і ось коли вони пішли у світ, вони проповідували різними мовами. Не тільки ізраїльською, не тільки на єврейській, але вони йшли у цілий світ і могли дати розуміння цілому світу.
При Святій Трійці проявляється повнота благодаті Господньої, що подається людині через хрещення, кажуть священики. Тому для християн свято Трійці подвійне. У день П'ятидесятниці відзначають саму подію зіслання Святого Духа на апостолів, а в понеділок віддають особливу честь Святому Духові, як третій Божій особі. Був зісланий Дух Святий, було приблизно 120 осіб. Коли Ісус Христос зіслав на них Духа Святого у вигляді огнених язиків, вони почали проповідувати і говорити різними мовами. Від того часу Церква Христова отримала поштовх. І ось вони пішли у цілий світ, там проповідували, говорили, навертали, хрестили, ставили людей до покаяння і розуміння до правдивого Бога. В храмі Святого Духа в Тернополі 4 червня – храмовий праздник. В неділю богослужіння о 8, 10, 12 та 18 годинах. У понеділок 4 червня утренню відправлять у 10 годині. Об 11 буде свята літургія, після якої священики святитимуть воду. Ще одне богослужіння буде о 18 годині. Далі новини спорту. Сьогодні у Тернополі підбили підсумки стартового дня першого чемпіонату світу з футболу серед українських діаспорних команд, який проходить у нашому місті, та об'єднав команди українців з Чехії, Естонії, Канади та Придністров'я. Організатори змагання – це міська рада Тернополя, Українська всесвітня координаційна рада та Міжнародна організація українців «Четверта хвиля» говорили не лише про футбольні баталії, але й про рівень проведення змагань, який, стверджують, довів, що українці на батьківщині та ті, що живуть та працюють за межами країни, здатні до якісної співпраці. Культура, спорт, мова, мовна політика – це чудово, але є питання, без яких сучасний глобальний світ є неможливий, на жаль, це, звичайно, економіка інвестицій. Тому ми дуже розраховуємо, дуже сподіваємося, що ті знання, ті навички, ті технології, ті навіть фінансові ресурси, які сьогодні мають люди, які працюють далеко за межами України, які живуть далеко за межами України, вони повинні ділитися своїм досвідом, своїми навиками, своїми знаннями, де є можливість допомогти залучити і інвестиції, і ресурс для того, щоб спільними зусиллями допомогти зробити нашу державу міцнішою. Нам, як Українській Всесвітній Координаційній Раді, яка об'єднує українські громади в 42 державах світу, приємно, що саме міська рада Сергій Надал виступив тим, бо людей десь треба посолити, людей десь треба, скажімо так, і влаштувати якийсь побут. І що от четверта хвиля, які серед діаспори мають найтісніший зв'язок з материковою Україною, що вони виступили разом з Українською Всесвітньою Координаційною Радою, власне, ініціювали проведення цього турніру. Все йде по плану, все йде добре. Я задоволений тим, що ми маємо парну кількість команд, 4 команди. Я суто зараз по спортивній тематиці. Я надзвичайно задоволений тою співпрацею і тою відповідальністю, тою дисциплінованістю, пунктуальністю. І це я все роблю свідомо через кому з приводу праці міської ради. І я задоволений тим, що до нас вчасно долучилася і Українська Всесвітня Координаційна Рада. Футбольний турнір продовжиться уже завтра, 2 червня, на центральному стадіоні Тернополя. Зустрінуться команди Естонії – Придністров'я о 10-й годині і Канади – Чехії о 12-й. Після обіду відбудуться півфінальні ігри, а в неділю о 16-й переможця визначать у фінальній грі. Вхід вільний. Щодо подій на футбольному полі в рамках першого чемпіонату світу серед українських діаспорних команд, то вони варті уваги своєю видовищністю та непередбачуваністю, стверджує наш кореспондент Максим Мукомела. Про підсумки першого змагального дня це його сюжет у провінційних вістях «Спорт» одразу після нашого випуску новин. Гарних вам вихідних, веселих свят, бадьорого літнього настрою. Наш наступний випуск дивіться уже у вівторок ввечері. На все добре.